Загалом вже 112 кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, 33 підозри – обласні воєнкоми, міські, районні, працівники ВЛК, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось – криптовалютою. Хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Кожен воєнком, щодо якого є кримінальне провадження, нестиме відповідальність, цілком справедливу, повну. Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінального покарання.